Бажаю здоров'я, шановні українці-українки! Важливий день. Дякую нашим воїнам, які знищили одразу три російські сушки на південному напрямку на нашій Херсонщині результат наших повітряних сил та безпосередньо одеської зенітної ракетної бригади. Дякую вам, хлопці, і хай кожен російський льотчик точно знає, що буде наша відповідь кожному російському вбивці. Жоден з них не залишиться. Безкарне. Друге за сьогодні привітав з професійним днем сьогодні дві наші дуже вагомі професійні спільноти українських енергетиків та українських дипломатів. Так, є у календарі спеціальних днів 22 грудня, це День енергетика і День працівників дипломатичної служби України. Вранці відзначив державними нагородами робітників енергетичної галузі. Таких людей, завдяки яким Україна може жити нормально зі світлом, з опаленням. Проходимо зараз вже другу зиму повномасштабної війни, і вона суттєво відрізняється від першої. Це результат колосальної роботи багатьох колективів, багатьох компаній, команд, урядовців, обласної влади. Я вдячний усім, хто працює заради нашої енергетики. Був сьогодні і на зустрічі з представниками нашої дипломатичної спільноти тими, хто в системі МЗС, тими, хто поза системою здійснює зовнішню політику нашої держави. Цей рік був амбітним для України, і більшість амбіцій у відносинах з партнерами нам вдалося реалізувати. На наступний рік чіткі завдання, абсолютно зрозумілі, KPI для усіх працівників і працівниць дипломатичної сфери України. Говорив сьогодні з Марком Рюте, прем'єр-міністром Нідерландів. Нідерланди готують для відправки в Україну перші винищувачі f 16 Від політичних рішень щодо надання літаків. Ми прийшли до навчання пілотів та інженерів і тепер реалізуємо технічну частину. Власне постачання F-16 Я вдячний. Нідерландам і усім іншим нашим партнерам, хто підтримує в цьому. Звичайно, обговорили з Марком і актуальні політичні питання, зокрема, погодження в Євросоюзі нового пакету підтримки для України 50 мільярдів євро. Пакет необхідний, довготривалий. Це наша стійкість, і, крім цього, встигли обговорити і підготовку нової зустрічі щодо реалізації формули меру. Зустрівся сьогодні із нещодавно призначеним міністром закордонних справ Польщі. Сікорським оновлюємо наші відносини. Обговорили, як можемо вирішити наявні проблеми. Звичайно, я подякував Польщі за підтримку нашої держави в оборонній сфері. Ми маємо дуже серйозні можливості для подальшої спільної роботи, такої роботи, яка посилить обидва наших народи. Це стосується, зокрема, і спільних оборонних виробництв. Багато речей треба вирішити. Я впевнений, ми можемо це зробити. Ще одне провів нараду з міністром оборони та командою. Готуємо вирішення тих питань, які ставлять наші підрозділи, які у наших у бойових бригадах. Питання мотивації, питання визначеності, термінів служби, питання поповнення сили оборони тримаються на людях. А люди, люди це дух, дух і зброя. Обидва компоненти ми маємо забезпечити. Я дякую всім, хто допомагає. Дякую всім, хто воює і працює заради інтересів України. Слава Україні!